Черговий закарпатський юнак Юрій Русин став гордістю селища Чинадієво. Цього разу він виборов срібло на чемпіонаті світу з карате. В кожної країни, в кожній країні є відбір на ці змагання. І їдуть туди із кожної своєї країни тільки найкращі. І рівень суперників був найвищий. Емоції теж зашкалювали. З кожними змаганнями, хоча це не мої не перші змагання, але з кожними змаганнями емоції все краще і краще, тому що я розумію, що з кожними змаганнями і я набуваю побільше титулів і все одно, і це відповідальність. Перемогу хлопець здобув у категорії U21 до 70 кілограм. Також йому вручили приз за бойовий дух. Найважче, мабуть, хоч це і не перше змагання, але це поратись з хвилюванням, вийти на перший бій. Після першого бою все відходить, все йде на легкому подисі. А от підготуватись до першого бою, настроїтись, десь там долі хвилювання, це саме таке, саме найважче. І взагалі постійні тренування і активна підготовка до змагань – це найважливіше для успішного спортсмена. Звичайно, посилені тренування, зранку крос, тому що біг – це виносливість, а тренування за своєю системою кожнодневні. Найголовніше для Юрія – підтримка близьких. Батько також спортсмен, пишається сином і каже, намагається на всіх змаганнях бути поруч. Один раз їздив на чемпіонат Європи, то проходив в Польщі, і це каже, що він мені признався, що от я тоді, не пам'ятаю, яка причина, не зміг поїхати. В складі збірної поїхав, секундували його інші тренера, але він мені вже по приїзду, друге місце зайняв, і він мені вже по приїзду сказав, не відчуваю твоєї підтримки. У своїй спортивній кар'єрі Юрій ставить перед собою ще декілька завдань та мрій. Перше, це як колись мрія була, це стати чемпіоном світу. Якусь долю своєї мрії я виконав, тому що я став чемпіоном світу в U21. І також я хочу це продовжити і здобути цей титул в дорослій категорії. І так само має на меті передати свої вміння та навчити цьому виду спорту підростаючому поколінню.